Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вы смотрите информационную программу «Ильичевские новости» в студии Анна Кочин. Сегодня в нашем выпуске. В пятницу Ильичевский городской голова провел встречу с жителями дома номер 10 по улице Героев Сталинграда. Традиционный благотворительный марафон «Збережемо життя» состоялся в воскресенье возле спорткомплекса «Юность». Еще одна новогодняя елка установлена в нашем городе на площади Стрибко. 12 ильичевских мастериц приняли участие в выставке-ярмарке декоративно-прикладного искусства «Феерия мастерства». Об этих и других новостях вы узнаете подробнее в течение следующих 20 минут. Напоминаю, что телерадиокомпания «Ильичевское телевидение» проводила конкурс на лучшую новогоднюю композицию. В течение всех зимних праздников конкурсные работы будут украшать студию новостей и Т3. Сегодня в нашей студии новогодняя елочка, созданная учеником 2-го Б-класса школы номер 7 Никитой Шеремет. На початку випуску ми пропонуємо до вашої уваги короткий огляд подій в Україні та світі, інформація про які отримана з мережі інтернет за допомогою інтернет-провайдера Global CityNet. Національна енергетична компанія «Укренерго» 22 грудня вела графіки через зупинку 30 блоків на електростанціях. Про це повідомляє прес-служба «Укренерго». Вдатися до відключень довелося через дисбаланс між виробництвом і споживанням електроенергії. Він виник в результаті відключення по аварійних заявках 30 блоків електростанцій, з яких 19 відключені через низькі запаси вугілля, а також через недостатність гідроресурсів для ГЕС. За даними компанії, зранку понеділка обмеження потужності були введені на рівні трохи більше 2 гігаватт. Проте цього виявилось недостатньо, і в «Укренерго» дали команду на застосування графіків аварійних відключень на більш ніж 5 гігаватт. У Міноборони докладно пояснили, як відбуватиметься мобілізація. Четверта її хвиля почнеться наприкінці січня, а дві наступні відбудуться у квітні та червні. Завдяки мобілізованим зможуть перепочити ті, хто тривалий час був на передовій. Чисельність Збройних сил у міністерстві планують збільшити за рахунок строковиків. 2015 року планується провести призов 40 тисяч громадян на строкову військову службу та залучити 10 500 фахівців для проходження військової служби за контрактом, заявила речник Міністерства оборони Вікторія Кушнір. З початку грудня Україна імпортувала з Європи майже втричі більше газу, ніж з Росії. На 20 грудня для потреб України імпортовано 895 мільйонів кубометрів. Про це повідомили в компанії «Укртрансгаз». Блакитне паливо надходило з Словаччини та Польщі в обсягах 593 та 43 мільйонів кубометрів. З Росії було імпортовано 260 мільйонів. За словами прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, завдяки відкриттю реверсу зі Словаччини і можливості придбати газ у Європі відбулося заміщення 60% газу, який раніше Україна купувала в російській компанії «Газпром». Казахстан постачатиме вугілля в Україну. Такої домовленості було досягнуто під час переговорів у Києві президентів двох країн Петра Порошенка і Нурсултана Назарбаєва. Крім того, глави двох держав наголосили на необхідності відновлення подальшого підвищення рівня економічних зв'язків. Обсяги товарообігу між Україною і Казахстаном, що становили 4 мільярди доларів, зменшили за останні 2 роки майже на третину. Але держави мають можливість повернутися до цих показників, сказав Петро Порошенко і додав, що для цього буде відновлено діяльність міжурядової комісії з економічного співробітництва. Також Україна і Казахстан вирішили в повному обсязі відновити військово-технічне співробітництво. Приморський райвідділ УМВС в Одесі порушив кримінальне провадження щодо підробки золотих злитків у сховищах Нацбанку України. Про це повідомляли в прес-службі міліції Одеської області. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 191 Кримінального кодексу «Привласнення або розтрата чужого майна», яке було ввірене особі чи перебувало в її відданні. До нас звернулося керівництво Нацбанку в Одеській області із заявою, що є підозра, що один із співробітників здійснив підміну злитків. Розповіли в міліції. Про підміну золота стало відомо після перевірки Одеського відділення НБУ ще наприкінці жовтня. Кримінальне провадження відкрили наприкінці листопада. За попередніми даними, виявлені злитки є свинцем, покритими золотою фарбою. У рамках слідства вилучені злитки відправлені на експертизу. Їхня точна кількість не повідомляється. За попередніми даними, сума збитків становить близько 5 мільйонів гривень.
пятницу Ильичевский городской голова провел встречу с жителями дома номер 10 по улице Героев Сталинграда. Валерий Хмельнюк совместно с руководителями коммунальных служб выслушал жильцов общежития и отвечал на вопросы. Ильичевский городской голова Валерий Хмельнюк в пятницу встретился с жителями общежития по улице Героев Сталинграда, 10. На встречу с жильцами пришли не только представители городских властей, но и руководители всех коммунальных предприятий Ильичевска. Ильичевскводоканала, Ильичевстеплоэнерго, Ильичевского района электрических сетей, горжилуправления. Проблемы, с которыми сталкиваются жильцы дома номер 10 по улице Героев Сталинграда, к сожалению, не новые и труднорешаемые. После радикальной акции, которую провели жители общежития 8 декабря, перекрыв движение по улице Ленина, городские власти попытались разобраться в ситуации. Это сигнал поступил, да. Значит, власть должна как реагировать? Встретиться с людьми, объяснить, рассказать. Мы сделали проверки. Значит, что здесь происходит? Значит, люди, значит, из 250 квартир, значит, только 19 платят за коммунальные все услуги. 400 тысяч долгов. И у них еще появляется как бы смелость говорить, а почему у нас свет отключают? Так мы не отключаем, вы сами себя отключаете. Значит, поэтому мы сказали, раз такая тема, мы здесь будем работать больше месяца, пока не заставим, я говорю это слово, пока не заставим, навести порядок у себя в доме. Мэр города заверил собравшихся, что власти не оставят людей один на один с их проблемами, но все вопросы нужно решать сообща, а не в одностороннем порядке. Мы будем пытаться здесь еще раз попытаться создать систему самоорганизации. Люди должны наконец почувствовать и понять, что если они не будут этим заниматься, никто с ними эту работу делать не будет. Не то уже время и не тот метод. Но надо людей все-таки каким-то образом организовать. Вот мы это будем пытаться делать. Более часа Ильичевский городской голова отвечал на вопросы жильцов, которые касались состояния дома и качества услуг, оказываемых коммунальными городскими службами. Что происходит? Перенагрузки напряжения сейчас. Надо просто понимать, что страна-то в очень сложном положении. Нет электричества, энергии не хватает, газа практически нет. Значит, перенапрямка произошла, значит, лифт дал сбой. Там же тонкие приборы. Ведь там шутить нельзя, это жизнь, это безопасность. Мы же не можем сделать так, чтобы лифт шел, пока не упадет. Значит, да, значит, исправили, никаких проблем нет. Вот они связали, что раз Хмельнюк сюда пришел, вот это сделали. Да боже упаси, у нас работают все лифты. В городе все лифты, где-то проходят ремонты, где-то, значит, капитальные ремонты, где-то текущие ремонты. Это живой организм. Но город же ведь не ставит задачу отключить лифты, значит, людей наказать. Также Валерий Хмельнюк заявил, что в доме будет вестись большая работа со злостными должниками. Надо ловить тех, кто квартиродатели, кто сдал квартиры. Они получились хорошие вещи, они на халяву деньги получили, людей заселили, сами сняли с якоря. И вот я здесь ни при чем. Значит, поэтому здесь мы подключили налоговую инспекцию. Значит, будут брать за шкуру, будут заключать договор аренды и брать налоги. Жители дома получили ответы на некоторые вопросы, которые прозвучали на встрече, а также согласились с тем, что многое для решения проблем общежития по силам сделать самим жильцам. Получили мы ответы, нам обещали на следующий год поставить уже наконец-то счетчики, чтобы каждый платил действительно за ту использованную электроэнергию, которую он потребляет, за это и платит. Многие вопросы, ну, процентов, наверное, 50 могут и сами жильцы решить. У нас вот мэр, да, он хороший. Он понимает ситуацию, он старается как-то разрешить ее. Как бы вот такого, что у нас и город намного чистее, чем Одесса и все остальное. Как бы старается он. В этом умничка, я его поддерживаю. Городские власти будут держать на строгом контроле ситуацию в доме номер 10 по улице Героев Сталинграда. А жители, в свою очередь, должны прислушаться к мнению специалистов коммунальных служб о том, что оплачивать потребленные услуги и содержать свой дом в чистоте – это обязанность живущих в нем. В минулі вихідні в Ільичівську пройшов вже традиційний благодійний марафон «Збережемо життя». Зібрані під час марафону кошти підуть на підтримку українських бійців, які зараз знаходяться на сході України. Загалом, з початку проведення різноманітних благодійних акцій, волонтерам вдалося зібрати більш ніж 650 тисяч гривень. В неділю біля палацу спорту «Юність» пройшов вже 23-й благодійний марафон «Збережемо життя». В теплій, дружелюбній атмосфері небайдужі ільичівці збирали кошти на підтримку українських військовослужбовців. Про потреби бійців волонтери знають чимало, адже неодноразово бували в зоні антитерористичної операції. Остання наша поїздка була 16, 17, 18 числа. Це від місць дислокації військ в районі Донецька і до місць дислокації військ в районі Маріуполя.
Донецьк, Волноваха, Маріуполь, і тільки 18 числа ввечері люди приїхали. Три машини повністю були забиті продуктами і речами, необхідними для солдат. Сьогодні день ми зібрали приблизно 650 тисяч гривень. Купили дві машини, які передали в зону антитерористичної операції, які на сьогоднішній день воюють і вже були в боях і вже пострадали, як одна, так і інша. Особливими почесними гостями недільного марафону стали українські військові, які беруть участь в проведенні АТО на сході України, а зараз знаходяться в довгоочікуваній відпустці. Боєць Олександр нещодавно повернувся в рідне місто з Донецької області. Хлопцю та його товаришам дуже важливо відчувати підтримку звичайних людей. Война есть война, тут словами не передашь, это надо только видеть. Материальная поддержка есть, и питание, и одежда, экипировка. Хватает, но вот моральной поддержки можно было бы побольше. Допомога небайдужих лічівців потрібна не лише тим, хто сьогодні знаходиться на передовій. Саме тому волонтери регулярно організовують поїздки в Одеський воєнний госпіталь, де лікуються поранені бійці з різних куточків України. Очень много раненых находятся в нем, проходят лечение. Как правило, ранены из других регионов Украины, и к ним очень редко приезжают родственники. Ко многим не приезжают вообще. Поэтому для ребят очень важна наша забота, наше внимание. Для ребят очень важно общение. Часто, зайдя к ним в палату, медики часто не пускают, а ребята, наоборот, не выпускают из палат. Они очень хотят общения. Наверное, даже не столько общения с профессиональными психологами, может быть, для них это сложнее мужчинам говорить с профессиональным психологом, а с обычными людьми. Незважаючи на важкий економічний стан, волонтери готові і надалі допомагати українським військовим. Зараз наші бійці особливо потребують теплих зимових речей. Теплі речі, незалежно якого вони зовнішнього вигляду мають. Перше, світера, теплі бушлати, теплі штани. Особливо вони підходять для танкістів, для артилерістів, та коли вони знаходяться в місці, де знаходиться один метал і більше нічого не буде. Світера, шістані, потрібні і взуття потрібні спальники. Збережемо життя – це особливий марафон, головна мета якого – збереження життя тих, хто відстоює цілісність України. А участь в подібних акціях допомагає і лічівцям не словом, а ділом продемонструвати любов до батьківщини. А зараз інформація Державної податкової інспекції у місті Ілічівську. Починаючи з 19 листопада поточного року, набрали чинності зміни до порядку обліку платників податків і зборів. Так, зокрема, в порядку зазначено, що державна реєстрація припинення підприємницької чи незалежної професійної діяльності фізичної особи або внесення до реєстру самозайнятих осіб запису про припинення такої діяльності не припиняє її зобов'язань, що виникли під час провадження підприємницької чи незалежної професійної діяльності та не змінює строків порядків виконання таких зобов'язань та застосування санкцій за їх невиконання. Особою відповідальною за погашення грошових зобов'язань чи податкового боргу фізичної особи-підприємця або фізичної особи, яка провадить незалежну професійну діяльність, є така фізична особа. Після державної реєстрації припинення підприємницької діяльності фізична особа продовжує обліковуватись у контролюючих органах як фізична особа платників податків, яка отримувала доходи від провадження підприємницької діяльності. Така фізична особа має забезпечити остаточні розрахунки з податків від провадження підприємницької діяльності в установлені строки подати відповідну контролюючому органу річну податкову декларацію за звітний рік, у якому проведено державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця. Контролюючий орган може призначити та провести документальну перевірку такої фізичної особи платника податків за наявності підстав та з урахуванням строків давності, передбачених Податковим кодексом України. В Ильичевске продолжается подготовка к Новому году. Нарядные зеленые красавицы, елки сегодня украшают многие улицы города. На днях еще одно новогоднее дерево появилось на площади Стрибко.
В минувшую пятницу сотрудники Зеленхоза по заказу администрации Ильичевского порта приступили к установке новогодней елки на площади Стрибко. В этом году для сооружения праздничного дерева было использовано более 120 сосен. Во вторник специалисты Зеленхоза планируют приступить к украшению этой 12-метровой зеленой красавицы. Будем украшать гирляндами, шариками. Это порт закупил, нам дает, и мы будем украшать ее. Появление в Ильичевске еще одной ярко украшенной новогодней елки особенно радует детей. Все очень рады, что эта елка находится в центре. Всегда на Новый год дети приходят сюда и со своими родителями, и зажигается эта елка. Нарядно украшенные новогодние елки на улицах города создают в нем особую праздничную атмосферу. В ближайшие дни новогодняя красавица на площади Стрибко засверкает яркими огнями и подарит ильичевцам множество позитивных эмоций. По сведениям Ильичевского городского отдела Главного управления Государственной службы по чрезвычайным ситуациям Украины в Одесской области, в период с 15 по 22 декабря в службу спасения поступило 5 вызовов. В понедельник 15 декабря в 23 часа 57 минут пожарные выезжали по адресу улица Александрийская, 18, где тушили мусоропровод между 4 и 5 этажами. Во вторник, 16 декабря, в 10 часов 14 минут, в селе Новая Долина произошло дорожно-транспортное происшествие. Легковой автомобиль столкнулся с грузовиком. Ильичевские спасатели доставали из разбитой легковушки труп водителя. В этот же день, в 19 часов 4 минуты, пожарные выезжали в село Великодолинское Видеопольского района, где на улице железнодорожников тушили жилой дом. В среду, 17 декабря, в 23 часа 31 минуту, пожарные выезжали по адресу улица Карла Маркса, 17А, где в одной из квартир произошло короткое замыкание электросчетчика с выделением дыма. В пятницу, 19 декабря, в 17 часов 44 минуты, спасатели выезжали по адресу улица Хантадзе, 8, где в одной из квартир тушили матрас. 85-летняя хозяйка квартиры попала в больницу с диагнозом отравления продуктами горения. А зараз інформація про культурно-масові заходи, присвячені Новому року та Різдву, які будуть проходити у вівторок, 23 грудня у нашому місті. Об 11 годині в Палаці культури відбудеться зустріч міського голови з найкращими спортсменами міста за підсумками роботи протягом року. О 17 годині в актовій залі дитячої школи мистецтв розпочнеться новорічний концерт учнів відділення народної музики. В преддверии новогодних праздников уже ставшую традиционную выставку «Феерия мастерства» провел клуб «Альтернатива» в городском дворце культуры. Свои работы, среди которых вышивка и бисероплетение, мыло и поздравительные открытки ручной работы, изысканные цветы из ткани представили 12 ильичевских мастериц. В воскресенье в холле городского центра культуры и искусств царила оживленная праздничная атмосфера. Яркое выступление образцового фольклорного ансамбля Ильичевской детской школы искусств «Славянский карагод» открыло выставку «Феерия мастерства». Вы здесь увидите всех мастеров в разных техниках и художников, и людей, которые мыловарением занимаются, и бисерной флористикой, и флористикой, вышивание и вязание, лялькомотанга. Ильичевским мастерам есть что показать гостям выставки. Работы умельцев отличают оригинальность и творческий подход. Все представленное на выставке не просто сделано своими руками. В каждое изделие мастер вложил частичку своей души. Выставка очень оригинальная, очень красивая. И изумительные изделия. Все сделано собственными руками. Особенно вот бисеры, работы из бисера, работы мягкая игрушка, из открытки живые, вязание. Илья пришел на выставку с мамой. Мальчик подолгу рассматривает мыло ручной работы и решает, что здесь можно найти изысканный и необычный подарок для близкого человека. Мне понравилось, что тут много удивительного чего, и что тут, красивого очень. Есть очень
ароматное мыло. Больше всего мне понравилось мыло, такое сердечко, а там еще такие узорчики разные, это для сестры я хотела. Талантливые личевцы не перестают удивлять своими работами, в каждую из которых вложены творчество, причудливая фантазия и оригинальные идеи. Организаторы выставки выражают большую благодарность отделу культуры Личевского городского совета и руководству Дворца культуры за предоставленную возможность познакомить горожан с фееричным миром мастерства. На сегодня это вся информация, подготовленная для вас редакцией новостей Ильичевского телевидения. Напоминаю, что сегодня нашу студию украшала работа ученика 2 Б-класса школы номер 7 Никиты Шеремет. С вами была Анна Кочин. Всего вам доброго и до свидания.